Фактично ми зараз бачимо, як прогріваються двигуни, як Ан-132. А якщо ми говоримо про двигуни, то це Pratt & Whitney Канада і шестилопатові гвинти фірми Dauti. Все це надає апарату низку переваг, в тому числі підвищують його економічну ефективність, забезпечують нижчий рівень шуму. Сучасна, а це вже церемонія, це офіційна церемонія, яка також вже відбулася сьогодні. Кадри фактично історії 132-го, керівник ДП «Антонов» Володимиру Гончарову. Фактично після цього за кілька хвилин важко собі уявити емоції тих людей, які готували птаха до польоту, і от саме до цієї миті, яку ми з вами зараз побачимо. Лети птахом. Ан-178 вже чекав в небі, машина злітала звідси, ну і фактично зараз ми з вами періодично бачимо, як, заходячи на чергове коло, обидві машини з'являються перед нашими очима. Ну і будемо чекати, коли з'являться почесні гості, коли ми побачимо